Доброго дня, телеканал Віта, прийшли вас познімати. Супер, давайте поміряємо температуру. Так, добре, температура в порядку. Ось так у Десні зустрічають кожного, хто приходить на виборчу дільницю. Я як тут один з наймолодших представників, то я міряю температуру людям, перевіряю наявність маски, яка має бути відповідно правильно одягнена. Ну і дивлюсь за порядком. Тут всього одна дільниця, і цього достатньо, аби вмістити 1000 виборців. Розташували її у школі. Голова комісії зазначає, робота організована як слід. Підготовче засідання провели нормально. Зараз проходимо вже другу половину дня голосування. Поки нічого такого НП не було. Всі люди дотримуються захисних мероприятий, так сказати. Нас забезпечили практично всім, не тільки членів комісії, а й виборців. Зауважень щодо організації виборчого процесу не мають і спостерігачі. Порушень не було, завчасно відкрились, люди приходять в доброму настрої. Сподіваюсь, до кінця робочого дня, до кінця виборчого процесу буде все нормально. Усі члени комісії, як і вимагає того карантин, у масках, рукавичках і щитках. І хоч у селищі всі один одного знають, та паспорт вимагають. Щоправда, заради безпеки у руки комісії не дають. Крім того, на дільницях обладнали місця для збору та утилізації засобів індивідуального захисту. А ще кожних кілька годин дезінфікують приміщення. Безпечно та спокійно. На самій дільниці черг немає. Кілька хвилин і справа зроблена. Голосуємо за те, щоб було покращення в майбутньому, щоб діти наші росли в чомусь кращому, як ми. За справедливість, щоб на кінець було по справедливості назначені соціальні виплати. Ну що? Ось щоб слідкували ці депутати за цінами. Щоб підняти економіку України. За це я, за тих людей, котрі я вірю, що вони це зможуть робити. Катерина Зулінська, Сергій Приймак. Спеціально для телеканалу «Віта».